Вітаємо, це ранок вдома. Ми раді, що ви починаєте цей день і цей робочий тиждень з нами. Сьогодні для вас працюють ведучі Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко. Також зустрічайте маестро Костянтина Драгульова. Та нашого домашнього шеф-кухаря Яна Нгуєна. Яне, привіт, що сьогодні в меню? Привіт. Сьогодні ми приготуємо, у нас буде салат з бринзою, та ще ми приготуємо закуску зі шпинатом та сванською сіллю. Вишукана кухня. А ще це не просто вишукана кухня, це здорове харчування. Це те, що зараз якраз треба. А ще цікава інформація та гарні новини. Їх підготували наші журналісти. А саме поговоримо про те, як 82-річна бабуся волонтерить зранку до ночі. Про дивовижну історію українських замків та фортець. Про японський годинник з українським прапором та потяг «Укрзалізниці», який визнали найкращим у Європі. З нашою домашньою психологиною Наталією Підлісною поговоримо про впевненість у собі. А з гостем репером Хас про творчість під час війни та новий альбом. Дякуємо героїчним Збройним силам України за сьогоднішній день. Сьогодні на день ближче до перемоги. Так. На календарі 23 січня. В цей день у 1960 році швейцарський вчений дослідник Жак Пікар і підводник ВМС США Дональд Уолш досягли дна. В якому сенсі? В буквальному. На батискафі Трієс дослідники спустилися на дно Маріанської западини та досягли рекордної глибини занурення – 10 918 метрів. А знаєш, що цікаво? Те, що наступним у безодню Челленджера занурився режисер Джеймс Камерон аж 50 років по тому. Але це вже інша історія. Більше про визначні події 23 січня на воді та суходолі в рубриці «День в історії». «23 січня 1921 року пострілом з рушниці було вбито легендарного українського композитора Миколу Леонтовича. Це сталося у домі його батька у селі Марківка на Вінниччині. Вбивцею виявився агент ВНК каральної структури більшовицького режиму Афанасій Грищенко. Микола Леонтович брав активну участь у розвитку української народної музичної культури. Був одним з організаторів першої української державної капели. Найвідоміша робота Леонтовича – легендарний «Щедрик». Ця композиція – одна з найпопулярніших різдвяних пісень. У всьому світі вона відома як «Carol of the Bells». В цей день 1849 року у штаті Нью-Йорк вперше диплом лікаря отримала жінка. Нею стала британка Елізабет Блеквелл. Дівчина вивчала медицину самостійно, згодом вирішила вступити до вишу. Проте медичні школи США відкинули її заявку. Виняток зробив лише коледж у штаті Нью-Йорк. Адміністрація закладу запропонувала студентам-чоловікам проголосувати, чи варто приймати дівчину. І ті погодились. Елізабет була найкращою на своєму курсі і блискуче закінчила вуз. А згодом заснувала лікарню для жінок у Нью-Йорку та жіночу медичну школу у Лондоні. Сьогодні близько 70% медичних працівників у світі становлять саме жінки. 23 січня 1891 року на Чернігівщині народився відомий український поет Павло Тичина. Писати вірші він почав з 15 років. Великий вплив на Павла мала зустріч з письменником Михайлом Коцюбинським під час літературних субот. Там Тичина і почав читати свої твори. Коли поету виповнилося 21, в першому номері журналу «Літературно-науковий вісник» з'явилась і його перша елегія «Ви знаєте, як липа шелестить». Тичина відомий своєю ранньою творчістю, що увійшла до 5 книг, серед яких «Сонячні кларнети», «Плуг», «Вітер з України». Він не тільки писав вірші, а й був перекладачем. Досконало володів болгарською, вірменською, французькою та турецькою мовами. У київській квартирі Павла Тичини створено літературно-меморіальний музей, присвячений життю і творчості поета. А яким буде 23 січня 2023 року, залежить від кожного з нас.